Сьогодні в Україні йде олігархічне управління країною. Базові галузі, енергетика, вугільна галузь тощо сконцентровані в руках декількох людей. Можемо говорити попрізвично, хто чим, хто і що контролює. Якщо сьогодні ми хочемо усувати олігархів від управління країною, першим джерелом і першою основою мають стати місцеві органи влади. От тут ми можемо хоча б поставити заслін. Те, що сьогодні зробила Львівська обласна рада, точно є правильно і точно є показово. Знаю точно, що тільки об'єднавши свої зусилля, місцеві органи влади, а я переконаний, що і знаю, що точно так само працює Тернопільська обласна рада, яка точно ще і додатково вивчивши досвід вже львівський, і ще й свої додаткові чинники, я знаю, просто бачив їхню ухвалу, яка є, а там ще є Міненерго, ще є всі державні органи, які включаються ще сюди, які можна, окрім того, що є в ухвалі Львівської обласної ради, вони ще ширше пішли на цей напрямок. Але тільки таким чином, коли місцеві органи влади, до них люди йдуть, не до Києва їдуть, до місцевих органів влади, і тоді органи місцевого самоврядування можуть спільно, докупи, об'єднавши свої зусилля, потиснути олігархічну систему. Тільки таким чином. Одна обласна рада нічого не зробить. Це має бути оце об'єднання обласних рад, як було, згадайте, колись, принаймні, Західна Україна, західні обласні ради, і так сунути і пхати. Тільки місцеве самоврядування, тільки громади. От я зараз приїхав з Франківщини. От уявіть собі, богородчани, вони взагалі на газі, місто на газі стоїть. Франківська область добуває газ. Там газу, ну, вибачте, собівартість українського газу 2,50. Собівартість електроенергії 50 копійок у нас сьогодні. Тобто ми сьогодні настільки багато платимо олігархам, іншого виходу в нас, як опиратися на місцеве самоврядування, на громади, в українців немає. Тому сміло, правильно підтримуємо ініціативу, спонукаємо свої місцеві органи влади підтримувати своїми ухвалами, ухвали, які є в обласних радах. І тільки таким чином оце об'єднання дасть зусилля відтискати олігархів від управління, не давати їм забирати на свій баланс, своє комунальне підприємство робити, яке саме буде обслуговувати. Ми точно будемо знати, скільки ми своєї кишені платимо, як ми обслуговуємо. І тоді нам ніхто не буде розказувати про тариф на приєднання. Всі присутні в студії, хто нас дивиться, розуміють, що люди, які сидять в сесійній залі, це точно не діти, а люди, які мають свої цінності, сформовані, адекватно оцінюють і події історичного характеру. Правда? Правда. А ви знаєте, що ця постанова, яку вони ухвалили, була підготовлена ще минулого року. І минулого року це ті самі люди, не змінилися люди, ті самі в сесійній залі. Вони не хотіли її ухвалювати. А зараз політична кон'юнктура змінилася, чи щось їм в голові змінилося? Чи цінності їм помінялися? Ні, не помінялися. Чи я можу їм довірити в щирості, що вони от так внутрішньо переживаються? Ні, не вірю. А чому ви рік тому, коли ця постанова була готова, за неї не голосували? Чи ви поміняли своє ставлення до Майдану? Ні, не поміняли. Тільки тому, що так вам сказали це зробити. Найгірше те, що людей в сесійній залі Верховної Ради України, які реально чи були присутні, чи допомагали, чи брали в тому участь безпосередньо в тій чи інший спосіб, обмаль. І тим, хто болить, а не кон'юнктурно, обмаль. Тобто людей, які мають українське бачення, українську опцію, обмаль. Чи це кон'юнктурне рішення? Так, кон'юнктурне рішення. Чи воно нам є до потреби? Нехай буде так. Хай хоч так буде. Хоч, може, вони потім в підручники не будуть вкладати. Починаючи від колаборанта Шухевича і закінчуючи беркутівцями, які, виявляються, також герої. Точно так. 88 беркутівців чомусь спокійненько вийшли до Росії. Ну вони ж просто так не проходили. Це ж треба було пропустити, дозволити. Це ж треба було поміняти, нагадаю,
обміняти беркутівців. Тобто, ми сьогодні можемо говорити про те, що виключно власними зусиллями, зусиллями громади, людей, ми поширюємо правду про той час. Чи є сьогодні загальнонаціональне бачення про те, що максимально героїзувати і поширювати? Можемо показати на Інститутський музей Небесної Сотні. Можемо приїхати туди подивитися. Там пустеля, нема нічого. Тобто, куди би ми могли привезти маленьких дітей? Це вже 7 років. Завтра у родини мого сина. З 14-го року я тішуся, що ми 19-те число не святкуємо. І він молодий хлопець, не всі ж хочуть святкувати. І йому завтра 19. І ми не святкуємо, бо не можна святкувати цей день. В родинах, в моїй сім'ї це не святкується. І він не святкує ці дні. От з 14-го року. Ірина згадувала за дідича. Так, хлоп як мур. І по голові машина проїхалася. От так, раз і все. Чи куля, яка пробиває прямо в серце. Паспорт. І поїхали там. Бондарчука Сергій. Ну от як? Зараз, якщо ти їх знаєш особисто, а зараз вони, ці люди... Родини. Ну, от їх немає в суспільстві, щоб ми всі знали. От ми всіх знаємо, ні, не знаємо. Ми згадуємо тільки от в часи лютневі. І приходять часи, починають згадувати. Постанову можуть згадати. А може закон про люстрацію можна було ухвалити? Щоб всіх, хто був за режима Януковича, не мав права посідати посади? Балотуватися? Ой, слухайте, ні. Потім приходять, перейменовують адміністрацію президента в офіс президента і призначають людину, яка працювала з Януковичем. То що заважало ухвалити? Нічого не заважало. От що є проблема? Проблема в тому, що влада дозволила їм залишитися на своїх посадах. Непокаране зло множиться. І ми потім починаємо говорити, а чому так є? От, власне, оце є проблема. Чим більше людей буде в найвищому органі влади, законодавчому, які проходили через війну, проходили через Майдан і пропустили це через себе, можливо, зовсім інші будуть закони і правила в цій країні.